Послаблення протиепідемічних заходів в Україні відчули на собі передусім молоді. Для людей похилого віку поки мало що змінилося. Вони, як і раніше, мають бути в самоізоляції. Для жителів прифронтових регіонів Донеччини та Луганщини пандемія стала ще одним випробуванням. Як їм допомагають під час карантину – дивіться далі. Жизнь прожить, не полі перейти. Енергійна і усміхнена. Лідії Семенівні незабаром 80, але почувається вона значно молодшою. По житті була така, шустрая, бистрая. От ніяк не може становитися, щоб все медленно. Діти кажуть, мама помедленно, дід. У Добропілля приїхала з Кіровоградщини разом із земляками. Каже, дуже хотіла жити в Шахтарському краї. Працювати влаштувалася на збагачувальну фабрику. Привиклася, втягнулася. Мені нравилось працювати на підприємстві. Син Олександр, який постійно провідує маму, пригадує, ще в дитинстві звертав увагу на її руки. Вони не змінилися, вони як були такі грубі, із-за того тяжкого труда, який був. Попри те, що завжди знав, шахтарський труд тяжкий, син все одно обрав цей шлях, як і його батько. На шахті я був і робочим, гарноробочим третього розряду, і проходчиком, і горним мастером. Чоловік Лідії Семенівни помер молодим, тож їй довелося ставити дітей на ноги самій. Встигала всюди, бо вибору не було. Енерджайзер. От це фамілія Прутка. Це ж швидка, значить. Прутка – це значить швидка. Все точності відповідає. Завжди активна, наразі жінка змушена зменшити темп, бо дотримується правил карантину. Бережемо і Бог береже. От ми і хочемо. Нічого болтатися. Як кончиться карантин, то будемо гуляти. Епідемія коронавірусу найбільше вплинула на літніх людей. Їм особливо потрібна підтримка. Фонд Ріната Ахметова надає ветеранам праці найнеобхідніші продукти під час вимушеної самоізоляції. Здравствуйте. Магазинам. 10 тисяч продуктових наборів літнім людям доставляють безконтактно із дотриманням усіх карантинних норм. Фонд Рината Ахметова совместно с ДТЕК и Мединвест проводят акцию для ветеранов труда, проживающих в Донецкой и Луганской областях. Сегодня старики – одна из самых нуждающихся категорий. Люди, которые много лет самоотверженно трудились и заслужили звание ветеран труда, достойны особой заботы и опеки. Така підтримка – це передусім увага, якої так потребують люди у складній ситуації. Большое спасибо за допомогу, що не забуваєте. Нас, пенсіонерів, підтримуєте. Наталія Луба, Юлія Покідіна, Євген Якунін. Деталі.